А ви знали, що солодкі жінки влітку в основному складаються із ягід? І якщо вони влітку печуть пляцок, то той пляцок теж із ягодами. А ще бажано, щоб він був без крему. Адже ж спека. І такий чудовий пляцок є у мене. І я ж не змогла не поділитися цим чудовим рецептом із вами. Ніжний, як хмаринка, губами можна їсти. Соковитий та пишний. І взагалі без крему. Печу його і тішуся. Простий, доступний та смачнющий. Чого ще бажати? Тож до роботи. Спочатку приготуємо одне тісто, з якого вийдуть два види коржів – ванільні та шоколадні. Для цього у чашу міксера викладіть 5 яєць середнього розміру. Докладіть 200 грамів дрібного цукру, 10 грамів ванільного цукру і далі нехай попрацює техніка. Нам тут не потрібно, щоб усе збилось до пишної маси, лише щоб цукор розчинився, а яйця добре перемішались. Тим часом візьміть 100 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть до неї 2 чайні ложки харчового амонію і ретельно перемішайте. Не раджу для цих коржів замінювати харчовий амоній на розпушувач чи соду, адже завдяки амонію коржі будуть мати особливу ніжну структуру з порами, які добре вберуть у себе вологу від ягідних та сирного прошарків. Якщо ж харчового амонію вам не знайти, то що ж уже тут вдієш? Замініть його на таку ж кількість розпушувача, але перемішайте його з борошном. Отже, сметанкову суміш відразу ж докладіть до яєчної. Туди ж докладіть 200 грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. І всипте 350 грамів просіяного борошна. Увімкніть комбайн і перемішуйте усе на найнижчих обертах лише до повного об'єднання. Нам тут ні в якому разі не потрібно нічого довго перемішувати чи збивати, тому не відходіть далеко від міксера. Як бачите, тісто вийде достатньо рідким і буде важкою стрічкою спадати із вінчика чи лопатки. Тепер цю масу розділіть на 2 приблизно рівні частини для того, щоб вийшло 2 види коржів. Одну частину вийміть із чаші. До маси, що залишилась, докладіть 25 грамів борошна і знову нехай попрацює техніка. Перемішуйте на низьких обертах приблизно 1 хвилину, щоб тісто стало однорідним. Я ще доклала 1/4 чайної ложки куркуми, природнього барвника, щоб коржі мали красивий жовтуватий відтінок. Але це не обов'язково і робіть за своїм бажанням. Ось таке гарне жовтеньке тісто у нас вийде. Сьогодні використаємо форму розмірами 36x28 см, вистелену пергаментом. Я люблю фіксувати пергамент до дна форми краплинками тіста чи жиру, щоб він не рухався при розмащуванні тіста. Вилийте тісто у форму і лопаткою гарно розрівняйте. Прослідкуйте, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Від цього буде залежати краса зрізу пляцка. Усе, в духовку його! Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 14-15 хвилин до готовності. Середній рівень духовки, режим верх-низ без конвекції. Готовий корж буде мати зверху легкий золотавий колір. Під натиском пальців він буде пружинити, а якщо шпажкою проколоти корж, то вона має вийти сухою, без залишків сирого тіста. До другої частини докладіть 25 грамів просіяного какао. Пам'ятайте лише одне, що від якості какао буде залежати і колір, і смачний аромат цього коржа. Отже, теж перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Тісто вийде такої ж консистенції, як і світле, тобто буде литися із вінчика важкою стрічкою. Аналогічно спечіть шоколадний корж. Завдяки амонію він теж вийде дуже пишним та пружнім. Повністю охолоджений корж розріжте на 2 частини, кожна розміром 18x28 см. Подивіться, яким пухким та ніжним виходить цей корж. Аналогічно розріжте і білий корж. Він теж вийде пухкесеньким. Для заварної сирної маси у товстостінну кастрюлю помістіть 350 грамів смачного, не надто вологого кисломолочного сиру.
докладіть 135 грамів цукру, 2 яйця, 40 грамів кукурудзяного крохмалю, його можна замінити ванільним пудингом, та 135 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Подрібніть усе блендером до однорідної маси. Жодних грудочок не повинно залишитися. Усе! На плиту його! Інтенсивно помішуючи, доведіть масу до кипіння. Ця маса дуже часто на цьому етапі любить пригоріти, тому готуйте у товстостінному посуді на мінімальному вогні, інтенсивно помішуючи. Можна готувати навіть на водяній бані. Маса спочатку зрідне і стане рідшою, ніж була, а потім почне різко гуснути. Після першого бульк проваріть масу ще приблизно 30 секунд і знімайте з вогню. Відразу докладіть 50 грамів вершкового масла і перемішайте до його повного розчинення. Охолодіть до злегка теплого стану. Далі я буду складати пляцок у кулінарній рамці розмірами 28 на 18 см з високими бортиками. Отже, на підложку викладіть один шоколадний корж нижньою пористою частиною вверх до сирної маси. На корж викладіть усю сирну масу і лопаткою гарненько розрівняйте. На сирну масу другий шоколадний корж нижньою пористою частиною до сирної маси. Долоною злегка притисніть корж до сирної маси, щоб усе гарно поєдналося. Тепер цю заготовку помістіть у холодильник на 30-40 хвилин, щоб сирна маса загусла. Тим часом приготуємо яблучно-ягідний прошарок. Для цього натріть на крупній терці 600 грамів яблук. Це вага почищених і натертих яблук. Якщо яблука будуть надто соковиті, то трохи відтисніть сік. Досипте 50 грамів цукру. Докладіть 200 грамів пюре із чорної смородини. У мене була заморожена смородина, яку я подрібнила блендером, але це не має значення. Перемішайте і відправляйте на плиту. Помішуючи, на невеликому вогні доведіть масу до кипіння і після закипання проваріть приблизно 2 хвилини. Окремо у посуді сполучіть 25 грамів кукурудзяного крохмалю і 75 грамів цукру. Перемішайте усе до однорідності. У киплячу масу всипте підготовлену суміш і дуже швидко перемішайте. Після закипання проваріть, помішуючи, ще 1-2 хвилини, щоб маса загусла. У гарячу масу відразу всипте 1 пачку порошку желе і перемішайте до його повного розчинення. Пачка має бути розрахована на приготування желе із півлітри рідини. Це важливо, бо тепер є пачки, розраховані лише на 400 чи 350 мл рідини. Охолодіть масу до кімнатної температури і розділіть на 2 рівні частини. Одну частину викладіть на нашу охолоджену конструкцію і гарно розрівняйте. Зверху викладіть один світлий корж нижньою пористою частиною до маси. Притисніть долоною. Відправте у холодильник приблизно на 1 годину, щоб маса загусла. Далі накрийте дощечкою, переверніть догори дригом, змастіть другою частиною яблучної ягідної маси і накрийте другим світлим коржем. Зверху змастіть шоколадною глазур'ю. Для неї я розтопила 80 грамів молочного шоколаду з 1 столовою ложкою сметани. Не забудьте після того помістити усе в холодильник на декілька годин, щоб усі прошарки застигли, а також поставити мені вподобайку за гарну роботу, адже у мене для вас є ще багато смачних рецептів. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кілограми і 800 грамів, висота 7 сантиметрів. Пляцок виходить просто меганіжним і дуже легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Цей пляцок можна легко нарізати на 24 порційних шматочки. 2 види сметанкових коржів чудово поєднуються із яблучно-ягідною та сирною заварною масами. Пляцок неприторно солодкий із приємною ягідною кислинкою, має красивий зріз і чудово підійде як для фуршету, так і для домашнього святкування. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.